лідер Радикальної партії України, приєднується до нас зараз. Колеги, покажіть, будь ласка. Да, Олег Валерійович, добрий вечір. Як ви нас чуєте і бачите? Так, вітаю. Да, зараз поговоримо про ситуацію в країні і про карантин поговоримо, да, які методи потрібно застосовувати для того, щоб стримати епідемію. Тим не менше, от зараз повертаємось до ситуації економічної. Міжнародний валютний фонд в центрі уваги. Зараз вони роблять прогноз як для світової економіки, так і для української. Для України цифри невтішні. 7,7, ну майже падіння ВВП на 8%. Як ви думаєте, наскільки це може бути загрозливо для українців? От, і чи адекватні в той же час робляться заходи, зокрема, урядом, парламентом, щоб реагувати на ці виклики? Сьогодні влада намагається списати свою некомпетентність і професійну непридатність на пандемію коронавірусу. Насправді це не відповідає дійсності. Ця пандемія просто оголила, показала всьому світу і всім українцям, що король голий і влада гола. Тому що минулого року не було коронавірусу, падіння промислового виробництва 10%, падіння валового внутрішнього продукту і головне – втрачені робочі місця. Минулого року Україна встановила рекорд по кількості зростання безробітних. 350 тисяч українців залишились без роботи. Тому сьогоднішнє намагання влади списати свою некомпетентність, неадекватну економічну політику, нездатність відповідати на вимоги часу і на ті проблеми, які стоять перед країною, це спроба уникнути відповідальності. Засідання парламенту, яке було вчора, вони попереднє засідання проводили 2 тижні тому, 31 березня. Через 2 тижні зібрали, щоб провести секвестр бюджету і взяти, намалювати 300 мільярдів гривень нових боргових зобов'язань перед Україною. Так для цього не треба було 2 тижні морочити українцям і суспільству голову. Це можна було зробити 31 грудня. Тобто ми вчора побачили прийняття цього нового, бо це насправді новий бюджет, який був вчора проголосований, коли за рахунок освіти, за рахунок найменш захищених категорій громадян, за рахунок мамочок із дітьми, за рахунок бізнесу влада вирішує свої проблеми, латає дірки в бюджеті, насаджує нові запозичення, фактично боргове ярмо, тобто перекладає свою нездатність на майбутнє, на завтрашній день, на нову владу, бо зрозуміло, що не їм вертати ці гроші. Парламент учора мав би не просто зміни до бюджету приймати, де збільшувати державний борг, а приймати податкові стимули для малого середнього бізнесу. У нас величезна проблема із безробіттям. Уже станом на сьогодні майже 2 мільйони офіційно зареєстрованих безробітних. А якщо взяти тих людей, які ще чи не встигли, чи не написали заяву про те, щоб стати на офіс безробіття, то таких людей до кінця року фахівці прогнозують до 5-7 мільйонів. Не забудьте ще 2 мільйони заробітчан, які повернулися із-за кордону і теж втратили роботу і доходи. Де відповіді на ці питання? Як влада збирається допомогти цим людям, які втратили роботу, втратили доходи, самим нужденним категоріям, зокрема пенсіонерам, де відповіді? Їх немає. Тобто це показує вчорашнє голосування за бюджет, це фактично фіаско нинішньої влади і тріумф їхньої некомпетентності, від якої страждають, всі українці страждають. Олег Валерійович, але тим не менше влада заявляє, що навпаки, вони виділяли кошти, зокрема створили фонд для подолання коронавірусу, епідемії. Там ще, вони, правда, скоротили його, обіцяли 125 мільярдів, скоротили до 60. Водночас кажуть про те, що подивіться, 30 мільярдів на субвенція в пенсійний фонд, да, для того, щоб робити соціальні виплати. Ви вважаєте цього недостатньо в тих умовах, в яких є? Тому що вони кажуть, ми ж не можемо взяти гроші не звідки. Більше того, сам бюджет, який залежить від позик Міжнародного валютного фонду, фактично на 60%, да, його дохідна частина складається із майбутніх запозичень. От як би ви на це відповіли? Ми справді залежимо сьогодні від позик міжнародних організацій, зокрема Міжнародного валютного фонду, Світового банку. Але чому? Чому велика європейська країна не може прожити без позик? Чому ми не можемо самі заробляти? Тому що влада робить все, щоб знищувати робочі місця. І робила, і робить. Подивіться, он з 20 квітня зупиняється найбільше вуглеоб'єднання в Україні Павлоградвугілля, де десятки тисяч людей втрачають роботу. І членами
програми сімей, із супутними суміжними підприємствами, це 150 тисяч людей залишається без роботи. А до цього зупинили Добропілля вугілля, шахту Білозерська, десятки державних шахт не працюють. Чому? Тому що із жовтня в Україну почали купляти російсько-білоруську електрику. Член президентської фракції «Слуга народу» Герус був автором цих злочинних поправок. Хіба було зразу не зрозуміло, що це приведе до знищення робочих місць і до колапсу в українській енергетиці? Але, Олег Валерійович, але я вас хотів, я хотів вас запитати відносно справді МВФ і тих рішень, зокрема, які були проголосовані в парламенті, зокрема, і стосовно відкриття ринку землі. Тому що, коли я казав про наповнення бюджету, да, і про його дохідну частину, власне, кредити ще до нас якби і не надходять, тому що виконала Україна винятково окремі частини тих вимог, які раніше висувалися. Відкриття ринку землі зробили, в якій формі, які це матиме наслідки, да, і де гарантія того, що, наприклад, ці вимоги не будучи поглиблюватись і розширюватись навіть в частині відкриття ринку землі. Ви даремно мене перебили, коли я почав говорити про втрачені робочі місця. Тому що єдина можливість прожити без кредитів Міжнародного валютного фонду – це відновлювати свою економіку і створювати робочі місця для наших людей. Ми ніколи не будемо сильними, ми ніколи не відмовимося від кредитів, ми не зможемо без них прожити, якщо кошти українців будуть йти на закупівлю імпорту і за наші кошти будуть створювати робочі місця наші конкуренти. Чи в Росії, чи в Білорусі, чи в Сполучених Штатах чи в будь-якій іншій країні. Кожна країна бореться за свій внутрішній ринок, з протекціоністські максимально заходи приймає для того, щоб захистити внутрішній ринок, для того, щоб не пустити конкурентів. Тому що ключове для кожної влади, яка дбає про добробут власних громадян, це робочі місця. Прийняття закону про дерибан землі, як вони називають ринок земель, набирання нових кредитів не вирішить ключової проблеми в країні – подолання бідності. Тому що кошти, які набираються, вони йдуть на латання дірок в бюджеті, вони йдуть на проїдання, а не на створення нових робочих місць. І в підсумку це залишиться, що сьогоднішня влада встановила взагалі рекорд – 300 мільярдів гривень нові запозичення. Такого не було в історії української держави. І все це списується на коронавірус. А насправді причина зростання боргів і нових запозичень – це некомпетентність, неправильна економічна політика і перетворення України на сировинну колонію – коли з України висмоктують землю, зерно, робочу силу, а натомість надають кредити в обмін, на які ми повинні віддати найбільше наше багатство – землю. Тому я привертаю увагу, що треба радикально міняти економічну політику. Сьогодні ключове – це збереження тих робочих місць, які є, і максимальні податкові стимули для створення нових робочих місць. Це єдина можливість зберегти економіку, тому що насправді ми сьогодні боремося не про коронавірус. Дивіться масштаб. Сьогодні йдеться про виживання української нації. Сьогодні йде боротьба на виживання. Влада в цих умовах демонструє нездатність приймати швидкі і адекватні рішення. Коли вони захоплювали владу, вони проводили так званий турборежимні рішення. Де сьогодні їхній хвальоний турборежим, коли треба піднімати зарплати медикам, коли треба давати податкові стимули для малого середнього бізнесу, коли треба захистити найменш вразливі категорії громадян внаслідок які коронавірусу і без нездатності влади, їхньої імпотентності, коли ці люди втратили роботу. Де їхній турборежим для захисту українців? Ми його не бачимо, тому що це показує, що вони не мають відповіді на ті питання, які сьогодні стоять перед Україною. Вони або мавпують те, що роблять інші країни, але при цьому забувають, що в Україні немає такої фінансової подушки, як в Сполучених Штатах чи в Європі. У Німеччині уряд доплачує 80% зарплати людям, які працюють на підприємствах і які сьогодні не працюють. У Сполучених Штатах сьогодні робітники почали отримувати чеки на 5-6 тисяч доларів безплатно, безповоротну допомогу на підтримку в умовах цієї кризи. Де ця допомога українським громадянам? Сьогодні мінімум 2 мільйони людей залишились без роботи, в них немає чим заплатити за комуналку. У нас колапс житлового
житлово-комунального господарства і колапс енергетики, тому що 45% неплатежів в енергосекторі і зростання майже вдвічі несплата за житлово-комунальні послуги. Де субвенції уряду, дотації, субсидії напряму громадянам на оплату житлово-комунальних послуг і рахунку за електрику, щоб не відключали світло, щоб не відключали воду? Де ця підтримка? Ми її не бачимо. Одні розмови. Кажуть про підтримку лікарів. Чому сьогодні найбільша захворюваність на коронавірус серед лікарів? Із тисяч захворівших переважна більшість, кожний сьомий чи кожний шостий – це український лікар. Отой передовий загін смертників, якого немає вибору, вони йдуть на роботу, рятують життя людей, тому що вони давали клятву Гіппократа. Але в них немає ні захисних костюмів, ні масок, ні всього іншого для того, щоб надавати безпечно для свого життя цю допомогу постраждалим. І внаслідок цього вони сьогодні фактично як смертники, які кожен день йдуть і не знають, чи повернуться вони живими з роботи. Або подивіться, що робиться в тій Чорнобильській зоні, коли наші рятівники рятують, допомагають, а у них немає елементарної допомоги. Тобто все це насправді повна відповідальність влади і її неадекватність, яка привела до того, що країна не здатна сьогодні долати епідемію і у пучину фактично повергаємося економічної кризи. Олег Валерійович, зараз продовжимо нашу розмову. І стосовно карантину, і підтримки медиків, хотів вас запитати. А в нас просто є термінова новина. Служба безпеки України затримала посередника у справі про хабарництво, а саме першого заступника голови Київської міської державної адміністрації Миколи Поворозника. У самій КМДА проходять обшуки зараз. Через посередника Поворозник, за версією слідства, вимагав хабар у розмірі 125 тисяч доларів США від представника компанії-забудовника. За ці гроші чиновник нібито обіцяв вплинути на прийняття рішення про погодження містобудівних умов і обмежень. Ось така історія, і ось оперативне відео, яке зараз розповсюджується правоохоронними органами. Да, Олег Валерійович, хотіли прокоментувати? Що там коментувати? Всі, хто беруть взятки, повинні подонки сидіти в тюрмі. І все. Що там коментувати? Ясно. У людей найвищий запит на боротьбу з корупцією. Якщо для одних коронавірус, і вони сидять без куска хліба дома, а інші беруть по 120 тисяч доларів взятки, так у тюрмі повинен гнити сволоч до кінця свого поганого життя. Бо для одних ледве виживають, а інші наживаються. Як оті, хто повивозили маски під прикриттям і без діяльності уряду Гончарука і Державної митної служби на чолі із цим Павліном Нефьодовим. Десятки мільйонів масок і захисних засобів вивезли з України по занижених цінах. Податки до бюджету не сплатили, митні платежі не сплатили і залишили українців без засобів захисту. Чому вони досі не притягнуті до відповідальності? Чому досі не названі прізвища тих, хто робив цей злочин проти української нації? До речі, сьогодні ви бачили ще одне повідомлення від Служби безпеки, коли вони затримали генерала своєї служби, який працював на російське ФСБ. Я хочу сказати, що це, безумовно, безпрецедентна подія. І якщо це відповідає дійсності, бо, на жаль, у нас не завжди те, про що говорять, є правдою, але якщо справді СБУ знайшла у своїй конторі такого жирного крота, я вітаю їхні зусилля і контрозвідників, і керівництва служби. І це історія, яка повинна війти в підручники контрозвідки. Це дуже чудова подія. Але запевняю вас, що таких кротів російських в українській владі вище отак, вище голови. Зокрема, ті, хто дав дозвіл на закупівлю в Україну російської електрики. Це була спланована, я стверджую. Я стверджую про це півроку. Це була спланована акція, спрямована на знищення вітчизняної енергетичної системи і на те, щоб Україна знову потрапила в повну залежність в енергетичному плані від Росії. Проаналізуйте ситуацію. Ми сьогодні повністю імпортозалежна в енергетичному плані країна. Ми купуємо імпортний газ, імпортне вугілля, імпортні нафтопродукти, імпортну електрику. Єдиний енергетичний ресурс, який ми
експортували, це якраз була електрика. Мінімум 400 мільйонів доларів заробляла Україна на експорті вітчизняної електроенергії. Зусиллями Андрія Геруса, голови НКРЄКП Валерія Тарасюка, колишнього прем'єр-міністра Гончарука, цих російських кротів в українських коридорах влади, Україна припинила експортувати електроенергію і почала її імпортувати, плачачи за це мільярди гривень. Наслідок – знищена енергосистема, тисячі, десятки тисяч людей, які залишились без роботи, і повна енергетична залежність країни, а значить втрата державності. І тому я вимагаю від Служби безпеки, від антикорупційних органів ретельного розслідування цієї спланованої змови проти української незалежності. Запевняю вас, у цього злочину є прізвища, цих людей відомі. І вони постануть перед судами і українськими, і в міжнародних судах. І будуть один одного здавати і розказувати. І історія, і час іще покаже, в яких кабінетах планувалася ця провокація і диверсія проти українських робітників і української енергонезалежності. Хто змовлявся, хто був організатором, хто розписував ролі, хто був виконавцем і хто за це скільки отримав грошей на свої офшорні рахунки. Правда обов'язково переможе і вийде, і буде відома. На скільки хвилин лишається, я все-таки хотів вас запитати відносно доцільності посилення чи все-таки послаблення карантину. В деяких країнах, дивлячись на епідемічну ситуацію, планують виходити з таких жорстких заходів. Що ви запропонуєте, зокрема, от напередодні свят, тільки, будь ласка, недовго? Напередодні свят треба сидіти вдома, якщо недовго. Я з дружиною буду вдома. Тому що сьогодні йти в церкву, наше серце повинно бути з Богом, і наше серце повинно бути з церквою, але тіло повинно бути у хаті чи в квартирі. Тому що коли ми йдемо, як он московські ці організовують попи служби, а потім по 100 чоловік хворіє, совість мати треба. Якщо не думаєте про людей, то хоча б про себе подумайте, для того, щоб нікого не заражати. Тому на свята треба вірити, як воскрес Ісус Христос, отак і Україна воскресне. При правильній політиці і головне берегти сьогодні себе. У нас попереду, якщо ми сьогодні подбаємо про себе, про своїх рідних, про своїх близьких. Попереду ще буде багато великоднів. Якщо ми сьогодні не подумаємо про себе, про своїх батьків, про своїх дітей, це може бути останній великодень у їхньому житті. Тому треба дбати про себе і дбати про Україну. І все буде нормально, я абсолютно впевнений. Але сьогодні ключове – це допомога тим людям, які найбільше її потребують. Люди, які найбільше в зоні ризику. Це пенсіонери, це люди старшого віку, і це малий, середній бізнес, робітники, селяни, які втратили доходи, які втратили роботу. Корову на карантин не посадиш. Її треба двічі на день доїти, а людям немає де молоко продати. Оцих селян, які продавали раніше своє збіжжя, молоко, а сьогодні не мають можливості продати, їм треба дати статус безробітних і надати державну допомогу, щоб компенсувати хоча б частину втрат, які вони отримали. 2 мільйони людей мінімум сьогодні втратили роботу і дохід. Держава повинна негайно надати їм субсидії на оплату житлово-комунальних послуг, на оплату за електроенергію і надати грошові чеки, як це в Америці, хоча б по 3, по 5 тисяч гривень, щоб дітям їжу купили, кусок хліба купили, воду купили, молока купили, ліки необхідні купили. Надо розширити негайно перелік ліків по програмі «Доступні ліки», щоб українські пенсіонери, українські хворі, які важкі захворювання, хронічні хворі, щоб їм безплатно надавали ліки хоча б під час карантину від онкології, від діабету, від серцево-судинних захворювань. Якщо люди втратили роботу, втратили дохід, то хоча б безплатно ліки їм дати, їжу дати, продуктові набори забезпечити, щоб хоча б перед святами у людей на столі щось було. Дякую за відповіді. Олег Ляшко, лідер Радикальної партії України, був з нами на зв'язку.